Навіть коли мене взривали, стріляли, це не той драйв. У мене мечта, щоб Петров приїхав в Реал, і ми його треснули. Це дармоєди, які просто заробляють на цьому бабки. Він біг і кричав: «Тихо, блядь!» Дякую, дякую, дякую. Ви говорите як імперіаліст. Ну, дайте 5. Я просто, понимаете, там їх взяли за задницю. Ну, потому что там больше понтов, чем игры. Шахтер я просто панически ненавижу. Девочки карты виной, все поехало сначала. Дешевые бабью до кабаки, а деньги Колег вечно не хватало. Это кайф, який я получаю. Просто, ну, сумасшедшее задоволення от футбола. А футбол, чтобы вы понимали, это как мой четвертый ребенок. Поэтому, ну, как чемодан без ручки, и бросить важко, и тянуть тяжело. Поэтому я не считаю, что я попал на деньги. Вот, когда я трачу деньги и получаю от этого кайф, я не считаю, что я просто там, блядь, попал на бабки. Нет. Ну, але ж є, це ж ми говоримо зараз взагалі про вас і про нову хвилю в українському клубному футболі. Нова хвиля — це ви, Минай, це Металіст 25-й. Це ті клуби, які ось зробили швидкий прогрес і піднялися через ліги. І як я розумію, ось бюджетування, що можна, наприклад, на чемпіонаті колективів там обійтися, ну, на аматорському чемпіонаті 2 мільйони гривень на рік. І потім кожна ліга тобі додає цього бюджету. Ти входиш в другу лігу, у тебе це вже десятка, да? Ти входиш в першу лігу, скільки там уже буде, не знаю, мільйон доларів треба на рік мати? Ну, умовно, умовно. Ну, я трачу в пределах 3 мільйонів доларів, ну, я не жалею об этом. От просто не жалею. Ви просто, ну, не розумієте, я смотрю, ви просто от, хочете ми витягнути мене на такий розговор, де я должен щось сказати, от, що я попав на бабки. Та не попав, ребята, на бабки. Я получаю кайф від этого. Воно мені, особливо, коли на останній минуті забиваємо гол, як з Оболонію, то гріли 2-0 і 2-2 сравнюємо 10-ром. И на 90 плюс 3 забиваем победный гол, то этого драйва мне хватает такого заряда на работу, что мне еще, я месяц сутками работаю, чтобы еще больше заработать денег и потратить их на футбол. Ну, это надо понимать, я не могу это передать, не знаю. Тобто в загальному житті, в безфутбольному житті таких емоцій немає? Конечно, доданих хвилин? Конечно, нет. Даже коли мене взрывали, стреляли, це не той драйв. От драйв — это, ну, когда от, ти, я говорю, относишься к этому как еще одному ребенку, и от, коли воно тобі приносить задоволення, це кайф, це драйв, от это я получаю от этого просто сумасшедше задоволення. Зараз наш футбол в кризі. Хтось каже важкий, хтось каже в передбачуваній. Чи вийшов би ваш клуб до прем'єр-ліги, якби не криза? Можливо, довше часу, можливо, більше грошей знадобилося. Слухайте, ну я ж не знаю, в кого криза, в кого як. У нас стабільно все, і запас прочності, він гульцяє з года на 3 мінімум. Даже при тому, якщо там не будуть урожаї, або що там, що боженька дасть, то й наше. Ну, я не розумію цієї кризи. Я просто взагалі не розумію от цих зарплат там, сумасшедших футболістів. Я просто це не розумію. У нас просто ми беремо просто стабільності і все. Ну, є така точка зору, що в нас не найкраще економічне становище в країні, тому зарплатня футболістів має знижуватися, а преміальні зростати, щоб вони були мотивовані. Ви підтримуєте таку точку? Ну, це в мене з першого дня. Тут це схема роботи. Зараз я ввожу нову схему, будуть плаваючі зарплати. Тобто, якщо ти сидиш в запасі і отримуєш свої там 50, да, ну, дураком вона не будь, виходить, ще й ноги бить там. Він подбуває номер, і ми це побачили. Що є футболісти, які просто отримують свої бабки, сидять на тренувальному процесі, вечором з дівчатами гуляють, віддихають, їм цього вистачає. Ну, але ж це контракт. Як можна прописати в контракті? Все дуже просто. Вони підписують всі, що в них плаваючі зарплати просто, і все. І ще всі попідписують. Тобто ви підпишете контракти вже з тими футболістами, які, а якщо вони не погодяться? Ну, значить, будемо розривати контракти. Ті, що бояться конкуренції, розпускають соплі, це не для Інгольця. Це трохи камбек такий в Радянський Союз. Вітя Льоненко казав, що в Тюмені він отримував там 50 карбованців зарплатню, а 300 міг заробити, якщо він забивав чи віддавав. У 14-му году, коли вигравав Кубок України серед аматорів, у мене взагалі не було преміальних за побіду. Я сказав, ребята, он видите тунель? В конце туннеля лежит мешок с деньгами. Вот
виграти кубок, іди забері. І ми не які були преміальні, якби ви виграли тоді в Шахтаря Кубок України? Ну, зараз скажу, що я обіцяв, зараз. Гектар? Тоді було 2 мільйони доларів, якщо ми виграємо Кубок України. Тому що якщо ми попали, бо виграли Кубок України, ми одразу попадали в груповий етап Ліги Європи, і нам би одразу заплатили 5,5 мільйонів євро. Ну так, да, можна було запасати. Я готов половину був віддати футболістам. І це ж по вас так вдарило, що саме в той рік УЄФА прийняв рішення, що фіналісти вже не беруть участь. Так, іменно. Мало того, по нас ще раз вдарило УАФ, що в той же рік фіналіст не отримує ніякої премії. А майстрів спорту хоча б дали? Так, майстрів спорту. А там вже їх почти всі там були майстри спорту. Ми вже виграли Кубок України серед аматорів і нам почти всім. Повертаючись до можливого виходу Єврокубків, тоді, а де б ви приймали суперників тоді? В Олександрії, в Кіровограді, то вже не питання, то саме головне було вийти. Ви знаєте, і тоді воно, ну, воно ж все як футболіста мотивує, так і мене ж воно мотивує. Коли команда зараз, скажімо так, в кризовій ямі, то і стадіон якось строїться, знаєте, якби вони зараз вигравали, повірте, це мене, наоборот, мотивує, щоб швидше строїти стадіон. Ну, просто зараз Зорії попала Рома. От я просто уявляю, тоді ви б вийшли, і щоб до Петрова приїхав Мауріньо, мабуть, це була б мрія така головна. Ну, так, а чого б і ні? Ну, в мене мечта, щоб Петров приїхав в Реал, і ми його треснули, ну, а чого? Поганий солдат, який не мечтає стати генералом, а чого б і ні? Ну так, Шеріф зараз і довів, але приїхав би Реал, Роберто Карлос вже жалівся на вашу клітку, і щоб ви посадили цих вболівальників в Реала? Ну так, а що діла з ними? Ви ж бачите, що вони творять? Я ще ну, в Реала, між іншим, не хулігани, вони я, такі. Я зараз зроблю на, на новому стадіоні, зроблю дві клітки, тільки ну, треба називати так клітки, ну... ВІП? Ну, скажімо і... так, ні, ну скажімо так. То же саме, що на Колосі, от, ну, в Колоса. Та ж сама клітка, тільки її чомусь не називають клітки. Колись тільки така клітина врятувала мене від того, щоб отримати люлей від вболівальників Евертона. Соромно. А вам сподобався проєкт Колоса стадіону? Ні. Там дуже дивно з заходом так, з регламентом ні, заходу. Ні, ну там все, там, розумієте, там в них, коротше, стадіон. Все класно, вони зробили. Ну, вони виходили з того, що в них мало місця, і вони вже виходили з того, що є. Да, мене, в мене селі, місто да. Там вистачає, я хочу там вже зробити так, як я хочу. Як ставляться сусіди? Ну, я дивлюсь по, скажімо так, візуалізації всього району, то я скажу так, що в районі точно всі люблять інгулець. А в городах, от, ну, я вам, знаєте, вона от це... Якби популярність, от це вже мене трошки починає ну, доставати, якщо чесно. От, раніше заїжджаєш, там заправку кушаєш, там все, зараз не тільки заїхав, о, інгулець чемпіон, можна селфі там, ні сосиску не доз'їсти, нічого. Ну просто я до такого внимання не привик, я привик там ну, чуть-чуть по-другому, а тут воно трошки вже починає. Я про інше питав, заздрять? Заздрять хто? Сусіди футбольні. Ну, заздрить керівництво футбольних сусідів, а люди, наоборот, я думаю, що більше підтримує інгулець. Ну, поки що успішніше Олександрія. Ми бачимо, що Олександрія дає ну, таке, стабільну... Знаєте, це футбол, за що ми її любимо, бо що він не предсказує. Вона дає стабільну гру вже скільки, 5 сезонів? Скільки Шаран там був? 4 роки? Чому 4? Більше? Більше. Шаран сидів 4 роки, вона дає стабільну картинку. У вас поки за останні 5 матчів одна нічия, ви трохи в кризі. І я хочу подивитися календар, що вихід з кризи запланований на 17 жовтня, це гра «Інгулець-рух». Якраз це буде показовий символічний вихід з кризи. Ви вважаєте, що приїде Григорій Козловський підтримати свою команду до Петровська? Це ж його головна боль. Хоче приїде, як приїде, я зустріну. Не приїде, значить буде дивитися по телевізору, що йому сказати. Ви досі саркастичні до нього, до Козловського. Я бачу по всьому, по ваших інтерв'ю, що ви так зверхньо його трошки перетравлюєте всіма штуками. Причому перетравлюєте? Гриша, він нормальний дядько і був завжди нормальним чоловіком. Просто він в одне приділене время приїхав з Майами, наверное, на сонці перегрівся, от в нього стали якісь такі завихрення. То почав, ну, як я можу відноситися к чоловіку зараз, от даний момент нормальний, якщо він на мене пише заяву на КДК, мене штрафують на 100 тисяч гривень, там, на 50, на 100, на 150, вже і там забув, скільки я платив. Там.
Насправді, Поворознюк і Козловський – це два наймедійніші президенти української прем'єр-ліги. Колишні друзі, а після матчу «Інгулець-Рух» уже не друзі. І після того матчу Козловський взагалі не пригадує про Поворознюка, а Поворознюк постійно говорить про Козловського. І ось зараз знову. От, потім він починає розказувати, що це не він підписував, а Демчишин підписував. Ну, хто президент клубу? Давайте я скушу, бо я не знаю, що в мене в клубі діляється. Ну, реально. Потім на моїх друзів пише НАБУ заяви. Там, ну, це ж, ну... На гру з рухом будуть підвищені преміальні? Ні, звісно. Набору нічого не буде. Це принципіальна гра, де треба виграти. А зачем преміальні? Зачем далі? Ну, це ну, стикові матчі, де ми просто повинні брати очки. Та все. На якому місці ви бачите Інгулець в цьому чемпіонаті? Я думаю, що ми закінчимо чемпіонат мінімум десятки, а взагалі задача 8-9. Ви десь сказали, що не награлися у футбол, що травма завадила вам стати самому футболістом. Що запрошували до Донецька? Травма. Мамка мене просто, коли мене хотіли взяти у інтернат у Донецьк. Це в школі, мабуть. Так, да, ну я в техніку якраз пішов, я по 7 класу пішов в техніку вчитися. Угу. І мене туди хотіли забрати. Побачив там мене тренер якийсь, ми грали за Авангарсів ВОК. І хотів мене забрати в інтернат. Ну, коли я такий довольний був, неся там небі, там бігаю, скакаю, кричу. Мам, я хочу, моя мечта, наверное, збудеться, я стану футболістом. Там. Мамка послухала, що, як футболіст? Ну, Донець забирають. Мам, який Донець? І з технікумом вона де забрала, бо думала, що Донець – це Африка. Ну, що вона ну, що так далеко, проробила 44 роки, вона не знала, що таке Донець, де він взагалі знаходиться. Вона думала, що це десь в Африці. Це тоді було найзеленіше місто, вони казали, в Європі. Ну, Донецьк, я так, коли, так, питав, так. Коли питав у мамки все время, говорю, мам, яка завтра погода, футбол там як, будемо грати чи не будемо, там що хлопці мені обіцяють. Вона каже, синок, вона дивися, Москва, Київ, Алма-Ата, а решта території така-то погода, ото решта це ми. На якій позиції ви тоді грали? Нападаючий. Я ледачий був, це до ужаса. Я взагалі, я мог два рази перейти лінію поля, щоб захищатися, я взагалі не біг, до штрафної не доходив. Ледачий був, це просто, ну, в кожній грі забував 3-4. Ну, тренер тобто, якби ви зараз грали в Інгульці, у вас була б плаваюча зарплата. Я думаю, що я б зараз не грав би в Інгульці, тому що зараз той футбол, який проповідає Лавриненко, це атакуємо і захищаємося всієї команди. А я ж говорю, я був ледачий, це до ужаса. Я говорю, мог до штрафної площі не вертатися, взагалі всі два тайми. Ну тільки є можливість, я завжди убіжу і завжди заб'ю. Закінчили з футболом армія чи ще до армії? Ну, в армії, можна сказати, перед армією, тому що ну, займався всю життя спортом, я перший 100 грам випив у 22 роки, коли сестра виходила заміж. То я, угу. Ну, я випив перший раз 100 грам, я в армію йшов, я 100 грам навіть не випив, я взагалі не розумів, що воно таке. Ну, ви розуміли, коли чи от я закінчую з футболом, починається якесь інше життя? Та тоді навіть чи... не було такого, що я закінчую з футболом. Ну, як ви розумієте, я навіть тоді грав, ми грали, приїжджали в Петрово, там грали, допустимо, чемпіонат району. Да, виходить одна команда, втора, приходить в село, а в нас 9 чоловік, ми 9-11 грали, бо в нас не було більше в селі ну, хлопців. І коли ми вигравали 1-0, потім все грали 1-1 і вийшли у фінал, 9 чоловік, всі ну, просто не розуміли, як це. Ну, от такий футбол. Я що, ти себе представляю там футболістом? Я тоді ще не розумів, що таке футболіст. Просто мечта моя була така, я хотів, в мене вийшло, і люди це побачили. Ну, мамка отак розпорядилася, зараз її, оце вже кажу, коли сидимо таке, я говорю, мама, зараз би, може б я грав би десь як Шевченко, Рибров, там, дивилася б мене по телевізору, вона каже, сину, ти і так непогано живеш. Так, мені про історія про маму, согласився з цим, про маму, те, що вона казала, що для неї Донецьк як Африка, нагадує оцю статистику, що в Радянському Союзі люди жили герметично в областях, ну в сільській місцевості то точно. Навіть в Україні до 2000 року 80% людей не полишали своєї області. Тобто, ну були обласний центр. Так нещодавно ж і паспортів не було. Ну то ще коли, але... Мене хрестили, щоб ви розуміли. Мати комуністка була, батько там комуніст. Мене хрестили, просто сіли на поїзд в Западну Україну, поїхали, де, щоб ніхто нас не бачив, що не знали, що я хрещений. Мене на Західній Україні покрестили в селі Карачинській. Так вас там на католика, ні? На греко-католика? Ні, хрестянська церква, да.
І мене у Карачівцях хрестили, Хмельницька область, Вінковецький район. Я знаю цю історію, що у вас погоріла ряса, все да, попащило. Коли батюшка хрестив, батюшки ряса загорілася. І це така сама ситуація у Махна була. Да, я пам'ятаю, що це гуляй-поле Махно. Да. Ви взагалі Махна історію знаєте? Останній український... Це мій любимий фільм, я дивлюся такого. Старий фільм чи новий? «Дев'ять життів Нестора Махна». Я якось шукав на Перлашес його і знайшов в Колумбарії. Перлашес, я поясню, це цвинтар в Парижі. Цвинтар в Парижі і Айседора Дункан, так от біля Нестора Івановича. Я пропонував різним людям на тачанках привезти прах Махна в гуляй-поле з Парижа, освітити. В принципі, Нестор Іванович – це і сучасний Поворожнюк теж, тому що він хотів виступав за не тільки за анархію, яку зараз Радянський Союз приймав анархію ж не так, як вона була. І тачанка є. Вони говорили про робітничу солідарність, про те, що праця перемагає, типу, все зрештою. Ви ж теж стоїте на тих засадах, правильно? Що треба, людям треба робити, дати роботу і буде все гаразд. Ну от дивіться, от у мене на сьогоднішній день, виходить, в общій сложності по всіх предприятиях десь в пределах 300 робочих на район. Ну представте, на район 300 робочих, в кожного сім'ї, в кожного... То може більше половини взагалі робочих місць, що є, а не у вас? Не більше половини, а на порядок більше. Тому що в кожного там, ну якщо фермерського хазяйства, там якщо 20-30 чоловік, то все, тому що в них немає тваринництва. У мене є і кури, гуси, качки, свині, барани, корови, ну все повністю, вся живність. Люди всі зайняті. Около більше 100 чоловік робота тільки на тваринництві. Тому ну, людям, а час візьми, виріж, як всі повирізали там, да, де людям працюють. От тому там і я чувствую це все на виборах, коли либо мені все одно, я ставлю себе в будь-який список першим, і 86% моїх. От, тут я починаю розуміти, що я роблю в житті все правильно. 86% за вас, а 14% – це, мабуть, ті, хто живуть навколо поля і їм вікна вибивають, ні? 86% – це за мене. Як звичайно, так аналізую ситуацію. Процентів 10 – це ті, які взагалі не ходять на вибори. А проценти 4 – це які органічно мене не переварюють. Ну, це теж такі люди теж не мають. Ну, тобто у вас є чудова платформа для старту на місцеві вибори, але ви стартували не на місцеві, правильно? Ви йшли на парламент. Я самий щасливий чоловік що в мірі, що не вийшов у Верховну Раду. Дайте 5. Я просто, понимаете, я не хотів би бути, ну, понимаете, такі, як я, там би не були. Мене або посадили, або вбили. Ну, по вовчій виді я не буду точно. Тому я дуже щасливий чоловік, що я не пройшов. Ви просто не представляєте, як я гуляв, віддихав, що я не пройшов. Для мене було принципіально одне, що коли в той час, коли за ЗЕ голосували просто автоматом всі, я в районі виграв більше, як в половину в ЗЕ. От для мене це було принципіальний вопрос. Якби ви вийшли до Верховної Ради, там, я знаю, нема бажаючих увійти до комітету зі спорту, тому що вони на інші місця зазихають. Вам, можливо, було б простіше зараз суддями, якби ви були в комітеті Верховної Ради? Ну, в смислі, щоб вони падали не ногами, а головами в люк, або що? Ну, ви сказали, що вболівальники клубу, правильно, да, помстяться поганим суддям. Це, в принципі, погроза... Це ж не я. Ну, я розумію. Ну, просто я знаю определену категорію людей, які до цього все ревно так відносяться. Оце ж вони цепляють бікборди, там, коли знають, де судді живуть, цепляють бікборди, коли їхнє вдома. І написано там фотографія його телефону, і написано, я арбітер там вищої ліги, суддю тільки за хабарі. Це ж не я роблю, це люди роблять. І телефон його, і хай потім дітям своїм розказує, чого він просто вбивав команду. Є, понімаєте, от коли є арбітраж, це взагалі больна тема. Зараз чуть-чуть вже наладилося воно, все одно не так, як було раніше. Ну, раніше ж взагалі була катастрофа. Це ну, зразу видно, коли є предвзятість, а коли просто чоловік ошибся. Ви дивилися футбол з колесом, да? Ну, от як можна 2 метри не побачити офсайд? Ми забуваємо чистий гол, і нам її не зачитують. Як можна 2 метри не побачити це все? Це значить купюра, яка закрила очі, по-другому я не бачу. Але купюру ж дають президенти клубів, ваші колеги. Я це за що й казав? Я це казав і кажу, що поки місць... Не треба тут винити ні Павелка, ні Косюченка, ні Лучана, нікого. Треба собі розібратися і все. Не можеш подолати очоль. Якби ви б очолили консіліум президентів футбольних клубів, які б сіли отак от
барбершопі і пообіцяли один одному це вже не, було... не давати гроші або з'ясувати суму, яку дають їм за роботу, щоб їм вистачало. Це вже було до мене, собиралися вже ще при Коломойському і так результату ніякого не добилися. Добре, тому, що... чи існує зараз в прем'єр-лізі президент футбольного клубу, якому б ви б довірили, якби він очолив подібну ініціативу? Це просто воля двох клубів, вона завжди була і буде, Шахтер, Динамо. От якщо буде їхня добра воля і вони всіх соберуть, я думаю, що буде якийсь результат. Але Фос, почекайте, ми ж говоримо про ринок. Якщо давати хабарі можна і це приносить результат, то їх і даватимуть ці хабарі. Хто, тобто, ну, ми зберемо президентів клубів, нехай у них поміняється ситуація. А ми вже зібрали, в нас є президент клубу. Як би ви, Олександре Григоровичу, здолали суддівську проблему? Якби ви керували? Як суддівську, ну це просто обставити треба зі сторони МВД так арбітрів, щоб вони і щоб про них було чути, навіть коли вони з жіною сплять постілі. Ну це ж не закон. Ну, як і другі методи. Як вони зараз, дивіться, ми їх взяли за задницю, вони ще на карточки ні тещі, ні мами, ні денег не приймають. Налічку вони беруть там через время, я уверен в тому, що не було те, що з Міланічем, коли його взяли з цього. Я не знаю, це були, які це були гроші, але чоловіка взяли, прямо з поїзда зняли після матча Десна, Арсенал, і все, чоловік закінчив. От просто треба зі сторони Лучо, повинно бути наказання дуже жорстке. Очень жорстке, про долишення ліцензії і убирати таких людей. Ну от, допустимо, таких, як 2 метри не побачили офсайд. За метр до штрафної дають точку. Він стоїть 2 метри від епізоду і дивиться на боково, що боковий скаже. Та ти стоїш рядочком. А це лучший арбітр України був. Значить, ну як з цим боротися? Але арбітри ж, як і все решта, в руках президентів клубів прем'єр-ліги. Найвищий орган – це рада ну, президентів або генеральних директорів. Вони можуть повернути собі в прем'єр-лігу арбітрів, те, що вони віддали УАФ, і самі вирішувати, правильно? Ні, такого не буде, тому що це все із УЄФА ісходить, і ми не можемо втручатися ні в арбітраж, нікуди. Ви можете міняти регламент ліги? Ні, нічого воно не дасть, тому що арбітраж – це неприкасаємо. Ми вже хотіли, щоб вони давали інтерв'ю після футболу, ну, хай об'яснить свою ошибку. Ну, ми ж то якось, ну, об'ясняємо, ну, от хай вони об'ясняють свої ошибки. Ні, цього не було і не буде. А на що тоді впливають президенти клубу, ось саме в лізі, в якій вони грають? Лігу ж заснували клуби. Ліга – це збіговисько клубів. І президенти повинні впливати на життя? Вони можуть змінити регламент своїми рішеннями? Ми можемо змінити регламент, кого взяти, кого не взяти, календар. Ми можемо там, ну це про на арбітраж ми просто впливати не можемо. Це просто нарушує договоренності. Ну, є договірні обов'язательства перед УЄФА, і я думаю, що це буде скандал, якого невозможно буде. А взагалі-то Поворознюк, здається, помиляється. Рада президентів клубів може і здатна міняти регламент ліги під себе, і УЄФА не повинно втручатися, хіба що це може суперечити якимось пунктам, я то перевірю ще. В такому випадку, що президенти клубу, вони стають заручниками цієї ситуації? Совершенно правильно. І це дивно, тому що вони вкладають гроші. Ну, ніхто інший не вкладає гроші, крім президентів, ну, власників. В Україні може таке бути, коли ти просинаєшся утром, в тебе 32 мільйони гривень на счету, і на утро їх немає. Це можна тільки в Україні, розумієте? І за вихідні, вроді би, банки не працюють, але, тим не менше, за вихідні гроші перечисляються з Хрещатика у Міжнародний інвестиційний банк Порошенка. Він тривадає зелену. Ну, це тільки в Україні може. Це у вас такі випади були? Це в мене 32 мільйони. Зараз за через 4 роки пройшов всі інстанції судові, подаю в Європейський суд з прав людини, щоб мені ще держава Україна вертала мої гроші. Де справедливість? Це тільки в Україні таке може бути. Завжди існувала така опція, президенти клубів не те, щоб заряджали суддів, але давали їм якісь гроші, щоб вони судили за те, що бачили. Ну, доводилося чути. Ну, про це всі говорять, ну, доказательств немає ніяких, тому я не хотів би на цю тему говорити. І скажу
що я теж це чув, що 50, щоб він не трогав, сотка за допомогу там і так далі, тому подобне. Тому, ну, я це теж чув, про це всі говорять, ну конкретики за руку ніхто нікого не впіймав і доказательств немає ніяких, тому все залишається на рівні Балачу. Але зараз кроки все-таки є, вони вже не, ви ж не зобов'язані приймати тепер транспорт, не забезпечувати, тобто вплив суддів відсують трошечки від власне людей, які можуть дати їм хабарі. Це ж кроки в цьому напрямку, хоч і поки що повільні, правильно? Ну согласен, все одно є якийсь... скажем так, результат этого всего, потому что, ну, хоть уже, вы понимаете, они же, получается, им выделяют кошти, и они уже за свои кошти поселяются, им там определенную сумму выделяют, и все, ну, хоть же нема такого, это же вообще был дурдом. И поселяются они уже дешевше, потому ну, что да, то за их кошти. Они же берут гранд-отель. Мне дают счет, 52 по 100 взяли виски, ну, представьте, какие это они вышли на футбол, что если они вечером выпили 52 по 100. Они пригощали всіх. А тепер своїми коштами вони а живуть. Потім, а потім мені розказують, що вони підписали 52 по 100, а там 5 бутилок з собою взяли на дорогу, просто записали, ну, де справедливість. Ну, теж щось воно неправильно. А зараз зовсім по-другому стало. Я думаю, що зараз лучше. Тотальний ВАР допоможе чи ні, якщо будуть розглядати всі ігри? Ну, я думаю, що щось допоможе. Ну, якщо потім, після ВАРа, пару ігор... буде без ВАРа, арбітри просто зійдуть з ума. Ну, ну, просто... ви казали про офсайд, 2 метри, уявімо. Да. ВАР? Це ж тоді неможливо. Ну правильно, так і треба, хай розглядають. Ну це буде. Я розмовляв на цю тему після цього офсайду, розмовляв із Павелком. Павелко каже, Олександр Іванович, я все роблю для того, щоб в ближайше час ми купимо ще 2 машини ВАРа, щоб тільки на кожній ігрі був ВАР. І це дуже прогресивний крок з боку асоціації просто, футболу. Да, це, я думаю, це він війде в історію просто. Тому, смотрите, якщо, знову ж таки, якщо, не дай Бог, де щось з ВАРом, або що, да, арбітри просто гру зійдуть з ума, тому що вони ж розслідують зараз на допомогу ВАРа, а потім вони просто, ну, що таке ВАР? ВАР – це ти даєш боковий арбітр, дає епізод доіграти до кінця, а потім вже вважає, потрібно підняти чи не підняти. І ВАР перевіряє. А тут же треба одразу реагувати. І вони вже наскільки вже, от ми зараз бачимо, да, ті арбітри, які да, розраховують да. на ВАР, вони просто теряються. От і все. Саме ВАР. Да, ну, і вони вже не розуміють. З іншого боку, ВАР перетворює більше спектаклю дає в футбол. Тому що всі чекають на ВАР, реакцію арбітра, що йому хто каже. Вже знають, хто сидить там, хто Монзель, наприклад, говорить. І все одно я вважаю, що це позитивний крок, нехай він заповільнює гру. Да, ясно, що він темп да. трохи збиває, але ми все-таки докопуємося. З іншого боку, Лінекер казав, що ВАР на повторі звичайний стик перетворює на поламану ногу, що там на повторі може бути гіпертрофоване сприйняття. Ну, так і є, да? Що на повторі може бути, що так вноситься в ногу, і воно не так, як в житті, і може бути це відіб'є у арбітрів їхню хватку. Трохи вони забудуть свої навики. Але з іншого боку, ось боротьба з суддівством – це все-таки і медійність теж. Ось, ви ж були в другій лізі, в першій, коли не показують матчі, там може відбутися що завгодно. Чим більше показують матчі взагалі по телевізору, в першій лізі вже зараз багато показують матчі, чим більше їх показують, тим більше з такими повторами, як ВАР, то воно все просто шкодить їм, арбітрам, які хочуть зробити зле. Вони їм просто унеможливлює це. А як у вас з ковідом? У вас є якась окрема боротьба з тим ковідом? Команду вакцинували чи ні? Та ні, ну у нас всі почти переболіли вже, ну. І не вакцинуєте ви? Та ні, такого бажання в футболі, я ж не можу їх заставити, такого бажання немає. Ну, в Англії примушують фактично, так м'яко примушують футболістів. Та ні, ну я не хотів би, щоб я заставляв кого-то щось робити, а потім, не дай Бог, що. І мене обвиняли в тому, що я це зробив, не хочу. Ви так ставитеся скептично до тої всієї історії з вакцинуванням, я да? не знаю, в нас... Ну, у вас же теж хворіють, почекайте. Ну, не так, у нас взагалі там єдиниця, взагалі. А все тому, що не так багато міграції, да? Люди все-таки живуть і працюють тут, не так багато заїжджають. Ну, то, що говорять, що оранжева, красна, в нас взагалі за все время було 2 чоловіка, я взагалі не розумію. Да. Ну, то ви ж не думаєте, що це придуманий вірус, як Алієв думає? Я останусь при своєму мнінні. Це таки думаєте, так? Я при своєму мнінні останусь. Зараз грають збірні,
Я працював в збірні з Андрієм Шевченко 16-го року, і зараз ми звільнилися всім тренерським штабом, лишився лише Сашко Шовковський, він напевно до кінця. Ви оцінили, як сказав красиво Микола Васильков, ми звільнилися всім тренерським штабом. Да. Ми пахали я і трактор. Так, так. Я вам маленький презент хочу подарувати. Це портрет всіх збірників. Розписав окремо кожного золотий склад збірної України 19-го року. Виграш повністю всіх матчів за той рік. І тут всі провідні, хто були тоді збиралися на Євро 19-го року, це дякую. Вам може бути притулити у себе в одному із офісів, може в Києві, може в Петровському. Дякую. І стежите ви зараз за збірною, ви бачите ці зміни? Ну, звісно, звісно. Прийшов Петраков і стало веселіше, здається, на прес-конференціях, то точно. Послухати його тепер, це так розважально. Є про що поговорити з мужчиною? Ну, заодно Маліновського я хотів би, в принципі, що, ну, як би, що це вважаю потеря. Ну, вам подобається раз, цей футболіст? Мені подобається Маліновський дуже. Ну, його ліва клюшка взагалі сумасшедша. От Ярмола зараз, в даний момент, він на груді би Фенікс, воскрес. Ви бачили, що він витворяв на чемпіонаті Європи? Ну, зовсім, як груді молоді стара вернулася. Ну, що сказати, якщо чоловік старається? Це ще питання довіри. Шевченко дуже довіряв Ярмоленку, він ставив його в усі ігри. І не знімав, коли було очевидно, що Ярмоленко втомився. Ну, тому що через нього він веде гру. На матч з Нідерландами він сам ледь не витягнув на собі, коли всі встали. Він показав, як треба, що тут треба боротися. Ось є епізод, коли там 10 хвилин, коли ти можеш перевернути гру. Ярмоленко це показав, він божив реально на полі. Він був у нас найкращий в команді. Зінченко, я думаю, це не потеря. То ви не дуже до нього, шановні. Ніби ж... Тому що там більше понтов, ніж ігри. Оце одно касання, оце так одно касання. Тут треба брати ініціативу в свої руки. Розворачувати, біжати, розганяти. Він оце касання, касання. Ну, він, грає, того, що... він грає в такий він грає футбол на статистику. Він грає на статистику, що там по інстату буде показувати, що він там в одно касання, потір нема. Ти розворачуєш, ти в центрі поля граєш, ти дуже розганяти, як Тайсон. А він назад, оце всі касання. Ну, я, ну, тому що в Манчестер Сіті... Мені не подобається, як він грає. Просто не така не гра, об нього як, обстучатися. Ну, а мені не подобається, як він грає. От Маліновський подобається. Там ліва кучка. Гра зі Швецією. Зінченко ж став на ході, хоча грав на фланзі. Ну і що? Я... Ну, давайте за те, що він забив один гол, зараз подимати Зінченко, що він там... Він там дав передачу. Так, він біг і кричав, тихо, блядь! Передачу дав на довбика. Закруйте рти, блядь, ну... Да ви ж людина футбольна, яка збірна вам більше за стилем подобалася? Шевченка чи Петракова? Стиль поки що. Ну, поки що, говорить, важко. Ну, якщо ви говорите, ви в дитинстві згадували, всі туди, всі сюди, і тепер інгулець мобільно. Ну, скажімо так, ми ще не побачили інший при Петракові оптимального складу зборної. Ми не побачили, по-перше. По-друге, мені дуже інтересний факт. Да? От, коли Шева не взяв Буяльського, ніхто ніякої трагедії не робив. Просто в Шеви тактика така, що Буяльський не вписувався в тактику. Да? Петраков не взяв Маліну, все. Трагедія там всі, це тренер, він дуже, от тренера, от всі говорили, знаєте, всі казали, що Поворознюк втручається в тренерський процес і ставить на гру кого хоче, там тренер, там в принципі, що є, що нема, да? Ну я вам можу сказати, наберіть Лавриненка і спитайте в нього. От саме перший вопрос, коли я Лавриненка запросив до себе тренувати клуб, він приїхав і, можна положити, він приїхав і... Ні про зарплату, ні про що. Він приїхав і перше питання задав. Олександр Юрійович, а правда, що ви включаєтесь у тренерський процес? Хто керуватиме, да, коротше, я говорю, послухай, уважаємо, скажи мені, будь ласка, якщо мені, я буду втручатися в тренерський процес, нахуй мені тренер? Ну ви ж тренували, було ж таке. Ніколи в житті. Ніколи, нікого не слухати, це просто бред. От просто ніколи. Ну, я плачу гроші. І я требую результат. Які тренували? Хто це вам таке наговорив? Я ж не Гриша Снова-Козловський, я поїхав на збори в Турцію, так він там повністю керує, кого того міняє, ти передівайся, ти біжи. Я говорю, Гриша, остановись, почі вип'ємо по сторонам, блядь, подивимося зі сторони, як у футбол грає. А як ви кажете, ви ж там разом з ним чи що? Ні, ну ми були в Алані, вони в Анталії. Поруч були. На зборах були, блядь. Я приїхав до нього вип'ємо по сторонам, пообщатися. І тут якраз рух і грав. Я, Гриша, ти в такому процесі, ти з ума сойдеш. Пішли вип'ємо по сторонам, хай грають в футбол, є тренер. Тобто, ну, в мене цього не було і не буде, повірте мені. Для мене тренер – це, ну, я фінансист.
А от кого брати, кого не брати, кого ставить, кого не ставить. От в мене зараз вопрос був, чого він Майкла не ставить. Я, йому, тому що я на Майкла розчитував, там я за нього там, привіз, заплатив. Думаю, це найдорожче у вас. А? Найдорожче у вас. Да, я думаю, ну чого він не грає? Ну він мені об'яснив, що наче дурака валять. От просто дурака валять. Це ви після цього проплаваючи? Звісно, я зараз зібрав всіх агентів. Переговорив, предупредив всіх агентів. Вони, це не я, вони будуть їх заставляти підписувати контракти плаваючи, а ні, то я порозриваю зі всіми. Агенти зло чи добро? Для мене завжди це було зло. Я не розумів того моменту, поки не зустрівся з Шабляєм. Просто мені не попадалися такі, ну знаєте, більш відповідальні такі. Я взагалі не розумів цих всіх агентної роботи. Ну, коли встретився з Шабльєм, у мене взагалі думка помінялася кардинально в корні. Тому що, ну, чоловік, коли дає в клуб футболіста, він за нього по 10 разів на вечір може позвонити, кожен день спитає, як там, що там. А другі ж це так, приїхали, я там скажу там, футболісту, він там, там мінімально там, 10-20 йому дай, ти мені саме головне дай, і все, йому зараз скажу, він буде в тебе грати. Ну, в збірні України всі казали про Шаблія, хто його в збірні України, вони всі казали, що він дуже добра людина. Ну, крім всього, відповідальний, він каже, він така добра, совіслива людина. А кого він у вас привів перших, Шаблій? Та в мене зараз 9 чоловік. Ах, у нас якась рекламна акція. Шаблія, скажіть, терміново треба щось погане про Шаблія, щоб не вирішили, що ми тут його рекламуємо. Давайте з вас почнемо. Щось є погане про Шаблія? Шаблія? Я б сказав, я ж той чоловік, який грув завжди в глаза. І ну, сьогодні, сьогодні у мене дуже серйозний з ним розговор состоявся. Я йому сказав, що або ти цих дармоєдів заставиш, щоб вони підписали і плаваючі зарплати були. А, ну так, це ж від нього залежить. Або просто завтра порозриваю з ними контракт. Ну, в мене, я лучше з одної... Одною обоймою доіграю до зими, а там буду усілятися. А є ж профсоюз. Профсоюз буде проти. А при чому профсоюз? Ну при чому профсоюз? Ну при чому профсоюз? Ну в ньому мають в теорії реєструватися ці контракти, якщо вони вже підписані. Ну, можна ж посеред сезону змінювати умови? Звісно, в будь-який момент, хоч кожен день додаткова угода і все. В чому проблема? Форс-мажор, типу? Та який формажор? Два дурака на базарі. Один продає, другий купляє. От і все. При чому формажор? Профспілку давно себе дискредитувала. Та я вас умоляю. Це все понти для приїжджих. Да. Це просто заробітня... Це профспілка, це в будь-якому колективі профспілка, це дармоєди. Які просто заробляють на цьому бабки і все. Ви говорите як імперіаліст, який не любить профспілки. Та я говорю, просто я столкнувся в кожному підприємстві з профсоюзами. От і все. Я взагалі не розумію. Там ще при Союзі, ну, при Союзі в 2000-х годах по рубль 50 розчитували зарплати з кожного робочого на профсоюз. Я не пойму, що ти робив профсоюз, взагалі не розумію. Я безплатно дарив машини, я безплатно дарив хати там, людям. А профсоюз, він приходить, каже, можна ми там рядом постоїмо, щоб ми якусь там галочку зробили, що ми в цьому поучасували. Ну, в теорії профсоюз має захищати робітника, в даному випадку футболіста, від ситуації, які нагадують цю сплаваючу зарплатнею. Хорошо, ну якщо ти його, от якщо просто він дурака валяє, його треба штрафувати? Доповідна тренера одного, второго, третього спортивного директора, є доповідні, що дурак просто дурака валяє футболіст. Його треба наказувати? А почекайте, тоді треба це контракти. Прописувати контракти. А це контракти. Все прописано. Прописувати це контракт. Все прописано. Ну тоді, да, тоді це не, не ну, надлаштування, вам не треба додаткову угоду. Це в рамках того контракту угоди, що є, то все і робиться. Ну мені здається, юрист серйозний розіб'є це. Ну. Хай попробують. У вас є теж Бартулич, Бартулич, який схожий на... За лідерськими якостями може бути не на Ярмоленка. За позицію. Ну так, да, ну він теж такий харизматичний. Ось щось йому лише трохи завжди заважало в усіх клубах так розгорнути крила. Як ви ставитеся взагалі до цього футболіста? Замечательно. Я думаю, що його будущее буде зв'язане з Інгульцовим. І він у мене буде мінімум спортивним директором. Ви його хочете тренера. Лишити? Звісно. Я вважаю, що він буде... Останеться в Інгульце після закінчення футбольної кар'єри. Буде з Лупашко, те саме буде з Шустом. Я думаю, що вони всі йдуть, хто в тренерський состав, хто куди. Шуст в бізнес теж пішов в сільськогосподарський, чи то все брехня? То все понти для приїжджих. Або, може, це такий маленький бізнес, який ви не помічаєте? Ну, якщо б я не помічав, там муха без білета не пролітає, я цього не мог не помічати.
Ми з ваших розмов знаємо про ваші стосунки з Козловським. Взагалі, з ким ви стосунки тримаєте з президентів клубів, такі як, ну, були з ним, наприклад, да? Може, з кимось ви спілкуєтеся? Та я читав про те, що ви хочете бути як Ахмет, ви не розуміли, в чому. Почули всіма. Ну, я мав іду в бізнесі. Он як? Дуже багато прикладів є. У мене ж рядом кар'єри Ахметова, Гоке. Ну, просто я бачу, як воно все налажено. Я стараюсь брати примери з таких людей, поэтому. Тобто він мені подобається його відношення до роботи, іменно як поставити роботу. Ну так. Я можу грати в футбол, їздити на ставку рибу ловити. Я знаю, що в мене все крутиться, все вертиться, тому що в мене є команда. Де ця команда буде за 5 років? Ну, є план, як ви бачите, розвиток? Я розумію, що ми, в принципі, в такі часи, в такій країні, що ми всі не знаємо, що може бути. Я бачу це слідуючого року, Інгулі за Єврокубка. І на новому стадіоні, правильно вже ж? На новому, звісно, нічого. Цей стадіон у вас в яку категорію потрапить у УЄФА? У АФА? Виходить, що ми можемо там грати відбірні матчі. Відбірні матчі Ліги Європи. І далі вам треба буде в Олександрію. Групу ні, так групу Олександрія теж немає. А Олександрія ні, правильно, да. Вона так само, як Олександрія. Да, у вас буде так само, як Олександрія. Да. Ну, у нас ще є плюс в чому, що зараз, якщо на слідуючий год закладують у велике будівництво дорогу до Петрова з Криворога, то у нас до аеропорту буде 43 кілометри, а в Олександрії цього немає. Я хотів би звернути свою увагу на те, що і ФОС, і я сьогодні ми сидимо в футболках, які люб'язно надав Станер Київ. Це така організація, де продаються ретро-футболки не гірше, ніж продаються вони в Манчестері. У мене Ліц Юнайтед, і тут, ну тут, вибачте, тут Баварія, так. 5-0. Проти футболку Київ. Якого б клубу ви вдягнули на себе? Ну, окрім... Це як буде зміна родини, як я можу вдягнути другу футболку якогось клубу? Ну, не знаю, Бока Хуніорс. Ні, в мене є Зінгулец. І все? І все. Для мене це свято, і я... Ну, це як в мене троє дітей, це як четвертий ребенок. Ну, в дитинстві ви ж болівали за якусь іншу команду? Я вболівав всю життя за Шахтер. За Шахтер? Да, з того часу, як вас запросили туди? Чи... Ні, ну, якось так склалося. А чого? Які Шахтери? За часи Грачова, там, старушими? Ні, я вболівав за Шахтер, тому що мені все время не подобалися тренери київського «Динамо». Постоянно. Мені не подобалося. Так там був один тренер, Лобановський. Починаючи, мені не нравилися тренера київського «Динамо». А після того, як «Шахтер» так поступив з нами, ну, для мене табу. От «Шахтер» я просто панічески ненавіжу. Ну, от просто ненавіжу. І я все зроблю, щоб забрати у нього очки, коли він прийде до нас. Я буду на такому полі. Розкрийте, будь ласка. Ну, як розказати? Ну, почали там нас обвиняти в тому, що мене включили подогрів поля. Mm-hmm. Хоча мій директор созванювався із їхніми там представниками, і ті, наоборот, просили, не включайте поле, щоб там каші не було, бо перед відпуском люди там бразильці ноги поламають. Ходити, так, ну, бо вони там ноги поламають. Хай лучше буде накрити і тільки все. Ми зробили все, що вони просили. А коли вони приїхали, вони вже зарані їхали і думали, і знали, що не буде цього. Я подивив до Палкіна. Кажу, так і так, давай завтра зіграємо на Олімпійському, я ще доплачу будь-який стадіон, Олімпійський, де хочете, іграйте, куди скажете, ми приїдемо. Ні, в нас бразильці вже взяли білети, типу, ні, технар і все. Ну, хорошо, хай буде технар. Для мене це, ну, що вони злякалися іграти з нами, для мене це було, ну, в мене настрой там був сумасшедший, от просто сумасшедший. Розповімо маленьку таку коротеньку історію про легіонерів і поля. Колись дубль «Металурга Донецьк» приїхав до Харкова на стадіон ХТЗ, там, де чемпіони України грають в регбі. Ну, в принципі, там поле таке, я ще його пам'ятаю, криве. І двоє гравців відмовилися виходити з автобуса. Прізвище одного було Кройф, прізвище другого було Туре. Не вийшли з автобуса, просто так от подивилися на поле, сказали, що вони зараз наберуть агента, і агент пояснить, чому. Ну, ми їх поймаємо на хорошому полі. Ви бачили, як Альянс забив побідний гол із агробізнесу? Да, да. Вболіваєте за Альянс? Я за Альянс вболіваю зараз в першій лізі. Ви ваші друзі, так? Він такий емоційний, він хотів вже психонув. Тільки приїхався вчора. А, так, розкажіть про нього. Що ви там робили? Ні, ну, на охоту їздив, на рів, оленя. Ну,
Іван Олександрович – це взагалі унікум, чудак. Я його затягнув у цей футбол, я йому дав свій проєкт на стадіон. Там точно один к одному проєкт стадіона з, мій із, цим, із іскусственним газоном. Там шестерка, голландська трава, там все зроблено так по технології, що якщо б хватало містов, за 10 тисяч євро офіційно заплачені в УЄФА можна взяти ліцензію, де можна грати в вищу лігу, як в Казахстані. Тільки полів треба зробити і все. Там все зроблено по технології. Я коли в першій лігі грав, то почали там живити, я хотів вже брати просто це, а потім вони розрішили. То я б взяв би ліцензію, тому що вона відповідає всім критеріям. Те, що в Липовій долині в Петровському будуть ідентичні стадіони, так? А вони вже є, один к одному. Вже все так і будується, так? Ну, іскусственним стадіоном, в мене ж нам 6 полей. Та, да. Ну, одне із них – іскусственний стадіон, там просто я робив його так чисто для тренування на 500 місць. Поле саме відповідає всім стандартам УЄФА. Ну він тоді, коли психонув, він же дуже обурювався цими пенальті, які харківський металіст ставить в усіх іграх. Ви як ставитеся до цього? Це ж якраз то, з чого ми починали. Ну, моя позиція, там точки не було. Якщо такі точки давати, їх треба давати в кожному матчі по 5 штук. У них і так і є. Ось у Фоза в команді в металісті там є по 5 штук точок і по 3 картки. Якщо я не помиляюся, Фоз, да? Я трохи гіпертрофую. Ти помиляєшся. Більше, так? Да? Більше. Ну, я не сторонник цього. Ну, бо команда йде цілеспрямована на гору, на прем'єр-лігу. Ми вже чекаємо на цю команду тут у нас в ОПЛ. Дякую, дякую, дякую. В Іспанії є такий термін «кантера». Це коли клуби орієнтуються на своїх вихованців. Там є клуб «Атлетик Більбао», це відомий клуб країни Басків. І у них грають, ну там до останнього часу грали лише свої з цієї «кантери». Вам принципово взагалі бачити більшість ваших якби, земляків? Ну, звісно, більшість. Ну, по-перше, чим більше буде земляків, тим більше буде людей ходити. Ну, в кожного ж є сім'ї, діти, куми, брати, свати, зяті. І я думаю, що це буде більше. Ходи. На своїх ходять завжди більше. Ну, тому, ну, я думаю, що і на іностранців у Петрова будуть ходити більше дивитися. Тобто, мені здається, ходять на перемоги. Просто своїх під час святкування люблять більше. Я розумію це все. Ну, є моменти, де ну, от у нас із Танзанії був грав футболіст, так в нас Ютуб, Інстаграм і вся Африка там була. Там, піднявся так. Зразу підписчиком, зразу стало. Можна зрозуміти, так. Да. Ну, тоді можна було б Мілевського зараз запросити, і підписників було б ще більше. Я думаю, Артема не закінчує. Я думаю, що не було б більше. Не було б? Я думаю, що ні. Ну, добре. Ну, підписуються на футболістів. Або на Мілевського. Ви не любили його, коли він грав? Вам ні, любив, коли він не грав. Ну, знаєте, він якраз відноситься до тої категорії людей, коли навіть за те, коли він вип'є, його ругати нема за що. Знаєте, як до мене приходить один футболіст і каже: «Олександр, за що ви мене вибираєте? Я ж не п'ю, не курю, режимлю. Мені аж хоче йому сказати, лучше б ти пив та грав». Оце так само про Мілевського. Ну він грав і тут куди, отуди ніде не дінеться. Він грав і доказував. І то, що він зараз, йому просто треба було раніше трошки закінчити, і на ньому ще не говорили збитий льотчик. Да? От закінчив би він. От в самому такому розгарі, і все, сказав би, все, я завязав. То він пішов уже, а то воно його просто трошки принизило. А так, я вважаю, що він як футболіст, він хороший футболіст, і в своє время він дуже допомагав і зборній, і київському «Динамо», і навіть в Білорусі, я вважаю, він хорошо його робив. А ви настільки розкута людина, що ви могли би теж завести собі блог, як Мілевський, і вести блог в Ютубі, як Алієв? Ви знаєте, я приїжджаю, коли моїй доці було годів 6, я приїжджаю додому, вона сидить, плаче і каже: «Папа, чого ти з мамою не живеш?» Я говорю: «Доця, а що ти взяла, що я з мамою не живу?» А вона каже: «Я лягаю спати, тебе нема, і встаю, тебе нема». Ну що я їй розкажу, що я в 6 утра вже на наряді, коли ставив роботу, так, щоб команда працювала, і до 12 коло комбайнів, коли косять. От як їй об'яснити? Yeah. Ну от так і виходить. Однім то туди, то сюди, то сюди вовка ноги кормить, тому що треба гроші заробляти, а не отримати, так як ніколи футболісти. В чому проблема це пішла, от це, тому що є футболісти, які просто гроші отримують, а не заробляють. От їм насипали там зарплати, я думаю, що зачем їм там, ну, допустим, я, мелькає така мисля, ну,
сотку дали зарплати, зачем ему ноги бити? Якщо ви цю систему запровадите. Прийшов, от був свій номер там на цьому і все. Буквально сьогодні визвав агентів по Майклу. Включаю громку зв'язку з тренером Лавриненко. Говорю, це не моє мнення, це тренера. Сергій Дмитрий, скажіть свою думку. Він говорить, тот Майкл, який приїхав, який ми бачили, і той Майкл, який зараз, це два різних футболісти. О чому далі говорити? Ну, це класична проблема легіонерів, які приїхали до України, підписали. Не тільки легіонерів. Ми ж зараз знаходимося в місті Київ. Тут же ж просто десятки було футболістів, які приїздили, показували рівень, а потім грали. Я вам просто кажу, не тільки легіонерів, це й українці казаються те ж саме. Людям даєш гроші, вони заспокоюються. Зона комфорту, проти якої бро. Особливо, коли молоді, оце просто тіряють разом, і все. Молоді, перспективні, дівчатки карти віною, все, поїхали спочатку. Дешевые бабью до кабаки, а деньги коллег вечно не хватало.